Ще один виклик для українських медзакладів. Зима і можливі блекаути. Наскільки лікарні готові до минулорічного сценарію відключення світла? Чи усі забезпечені генераторами? Про це розпитаю Сергія Дуброва, першого заступника міністра охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, по всій Україні першими об'єктами, в які подали тепло, є лікарні. А чи можна вже казати, що у всіх регіонах медзаклади підключені, чи є в регіони, в яких виникли складнощі? Насправді, відповідно до тієї інформації, яка в нас є наявна, абсолютно всі заклади охорони здоров'я готові до підключення опалення. Коли підключати опалення, це вирішає безпосередньо керівник закладу охорони здоров'я, який подає відповідну заявку керівника місцевої громади, і тоді вже заклад підключається до опалення. Дійсно, вже велика кількість закладів охорони здоров'я підключені до опалення, і в лікарнях вже теплі. Тобто, я правильно розумію, і в прифронтових зонах теж вдалося відремонтувати, відновити будівлі медзакладів і інфраструктуру, і підключити ці медзаклади? Ми не можемо говорити про відновлення всіх закладів охорони здоров'я, оскільки всього було майже 1500 об'єктів закладів охорони здоров'я. Спочатку повномасштабного вторгнення зруйновано, повністю відновлено 410 закладів охорони здоров'я. Понад 400 об'єктів або закладів охорони здоров'я відновлено частково. Звичайно, є заклади, які зруйновані повністю, це 190 закладів охорони здоров'я, які слід відбудовувати з нуля, тобто там про готовність до опалювального сезону, звичайно, ми говорити не можемо. Ті заклади, які на сьогоднішній день функціонують і надають допомогу пацієнтам, вони всі абсолютно готові до опалювального сезону технічно і до підключення опалення. Чи передбачений, чи розроблений план Б на випадок, якщо повториться минулорічна зима, коли Росія гатила по об'єктах енергопостачання? Альтернативні джерела, підключення до них, генератори і головне паливо для генераторів, чи достатньо їх для медичних закладів по всій Україні? Так, звичайно, пройшовши минулу зиму, Міністерство охорони здоров'я зробило чималу роботу стосовно забезпечення абсолютно усіх лікувальних закладів, закладів охорони здоров'я альтернативними джерелами живлення. На сьогодні ми говоримо, що найбільш типовим, найбільш поширеним є саме генератори. І ще до повномасштабного вторгнення, тобто до початку 2022 року, Міністерство охорони здоров'я скерувало понад 2600 генераторів до закладів охорони здоров'я. Якщо говорити про стан на сьогоднішній день, то в закладах охорони здоров'я є 8444 генератори і 197 генераторів вже доставлені в Україну, придбані за бюджетний кошт, які найближчим часом будуть розвезені до лікувальних закладів. Якщо говорити про забезпечення паливом, то можна, звичайно, це обов'язок і місцевої влади контролювати наявність договорів у закладів охорони здоров'я щодо запасів палива та постачання палива для забезпечення роботи цих генераторів. Інше альтернативне джерело забезпечення електричною енергією – це сонячні панелі. Зараз проводиться велика робота стосовно забезпечення закладів охорони здоров'я сонячними панелями. 32 заклади вже мають сонячні панелі, які генерують електричну енергію. Найближчим часом ми плануємо забезпечити понад 200 закладів охорони здоров'я сонячними панелями. У випадку блекаутів, чи будуть проводитися операції? Чи їх відмінять? Ну, якщо говорити про лікарні, заклади охорони здоров'я, то вони належать до критичної інфраструктури. Звичайно, ці заклади забезпечуються електрикою по максимуму. Багато лікувальних закладів мають різні джерела електропостачання, тобто з різних ліній. І на випадок відсутності електроенергії ми вже говорили, що генератори зможуть забезпечити цю потребу. Сьогодні дуже важко говорити про необхідність запровадження заборони на планові оперативні втручання. Ми вже мали досвід минулого року і, звичайно, рішення щодо призупинення або прийняття того чи іншого рішення стосовно планових оперативних втручань, воно буде прийматись залежно від наявної ситуації. Але хочу наголосити, що і
апарати штучної вентиляції легенів, моніторингова апаратура, маю на увазі монітори, на сьогоднішній день мають акумулятори, які дозволяють працювати в автономному режимі від 2 годин, ну, залежно від виробника, до 4-6 годин. Тобто, в принципі, ну, з цим проблем не повинно бути. Така ситуація. Пане Сергію, ще хочу уточнити, от у разі масованих атак, де саме проводитимуться операції, чи вдалося обладнати всі лікарні укриттями, придатними саме для проведення операцій? Вимоги до закладів охорони здоров'я передбачають наявність сховища або укриття в кожному лікувальному закладі, але ми повинні розуміти, що при масовому надходженні поранених, ну, жоден лікувальний заклад в жодній країні світу не може забезпечити виконання десятків оперативних втручань в бомбосховищах. Тобто, якщо ми говоримо про лікувальні заклади, так, практично в кожному лікувальному закладі є можливість проводити, ну, одне-два оперативні втручання в сховищах, але це перемістити весь потенціал, весь ліжковий фонд в сховище неможливо в жодному лікувальному закладі, в жодній країні. Пане Сергію, дякую за те, що доєдналися, за вашу розповідь. Це був Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я України.